Баскетбольний чемпіон «Спартакіади» 2011 Шахта Княгининська потужно розпочала і цьогорічні змагання. В неділю 4 листопада княгининці впевнено розібрались із гірниками Новопавлівської. Серед високих гравців в складі переможців виділявся ветеран спорту Валерій Млечковський. Честь свого підприємства він захищає не один рік. Тому успіх своєї команди і загальний рівень краснолуцького баскетболу він оцінює в історичному розрізі. Ні, взагалі-то, мені здається, як чуть послабіше став. Ну, що стосується нашої команди, сильніше я, звісно. Ребята хорошо грають, много забрасують. Це іменно наша команда. А так були ребята раніше, ще і Новопавлівка, і Звісова, і Січа, хорошо грали, ще краще грали, ніж зараз. Взагалі баскетболом давно грав, як говориться, зі школьної скам'ї. Нравится. Как угораздило? Да что, попросили. Частенько играем. Ну, вообще соревнования раз в год проводятся. Ну, молодежь. Ну, вообще приятно с молодежью играть. Я-то уже ничего особенного не показываю. Кількість учасників баскетбольного турніру «Спартакіади» порівняно із 7-8-річною давниною впала. Зазначають організатори. Разом із тим впала і цікавість до змагань з боку краснолучан. Ці недоліки компенсує напружена боротьба. Чимало ігор завершується із перевагою в лічені очки. В принципі, ті ж самі лідери. ВГСО, Ізвєстія, Княгининська, Новопавлівка. Команди, звісно, на базі йдуть підприємства, але усилені вони молодими ребятами, які є студентами, десь учаться, десь грають. Ну, у нас теж регламент такий, що не більше одного студента або двох людей, які не працюють на підприємстві. Ну, так, ну, взагалі тон задають працівники підприємства, які працюють і віддають, як говориться, своє час ще й спорту. В другому турі претенденти на чемпіонство «Шахта імені Ізвєстій» та «П'ятий ВГРЗ» визначили кращого лише в останній чверті. З рахунком 43-37 перемогли ізвестинці. Вони і очолили групу «Б» змагань. Другі тут – гірничі рятувальники, треті – гірники Міусинської. Мало шансів на вихід до фіналу залишилось в «Шахта Хрустальська». В групі «А» на першому місці – «Шахта Княгининська», друге – в Новопавлівської. В матчі за третю путівку до фіналу студенти гірничо-промислового коледжу переграли команду Петровського. Наступної суботи, 10 листопада, завершиться попередній етап. Хоча останній тур навряд чи щось змінить. А вже в неділю розпочнуться вирішальні двобої. Олександр Ковальчук, Дмитро Коробков, новини телеканал «Луч».